Слава Ісусу Христу! Дорога спільнота УКУ! Ось і завершується рік 2022, який увійде в новітню історію України як один із найтяжчих. Те, що здавалося неймовірним, стало реальністю. Кривава і жорстока війна. Вона рве наше серце людськими трагедіями і ламає ще не розквітлі долі молодих людей. Рани ці не скоро заживуть. Проте досвід мого життя навчив мене. Бог ніколи не відбирає в людини чогось, не даючи їй взамін значно більшого. Проблема тільки в тому, чи зуміє людина це побачити і розвинути. Те саме і з нацією. Україна зараз втрачає найкращих і найвідважніших. Але це не є нам небесною карою. На цій жертві може і повинна постати нова Україна. Але зробить це не сумнозвісна Тося і не якийсь там хтосічок. Ніхто з нас не має права сказати «це буду не я». Ми всі покликані до цього суспільного преображення. Хоча б в пам'ять про тих, хто заплатив своїм життям, щоб ми взялися за цю місію. І спільнота УКУ має вірити, що наші зусилля можуть мати вирішальне значення. Ні, цим я не закликаю вас до гордині чи до самозакоханості, бо саме ці почуття і знищили плоди нашої праці. Має в нас бути готовність забриніти тою нотою, яка відповідатиме небесній партитурі. За цей рік наша спільнота не раз засвідчила, якою важливою є особиста ініціатива. З перших днів повномасштабної війни ніхто не чекав на заклик ректора зайнятися волонтерством, а відтак кожна Морошинка взяла на свої плечі свою ношу і понесла до спільного дому. Я хотів би, щоб кожен керівник чи керівниця якоїсь структури нашого університету розповіли на інтернет-сторінці УКУ про тих своїх працівників, завдяки ініціативі яких структури отримали відчутну додану вартість. Це дасть нам можливість скласти їм нашу подяку, бо ми всі стаємо духовно багатшими від їхнього подвижництва. Наступний 2023 рік обриває фатом отих безконечних двійок, а тому, я певен, принесе вирішення багатьох досі нерозв'язаних вузлів. Цього я щиро усім нам бажаю. Мало того, бажаю усім нам узяти в цьому посильну участь. А щоб нам це вдалося, маймо мир у душі. Так, це можливо навіть у час війни. Адже змогла Леся Українка свого часу сказати: «Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні». Мир у душі свідчитиме про те, що ви не відчуваєте покинутість і зможете впродовж цього нового року повторити слова ще одного нашого класика, на цей раз Івана Франка. «І один чую дотик іще, дивну руку Господню».